Миколаїв. Від початку Великої війни майже щоденно обстрілювали окупанти. Російські військові нещадно гатили ракетами С-300, касетними снарядами, цілили крилатими ракетами. У місті не залишилось жодного району, куди б не прилітали ворожі снаряди. І сотні влучань. По мирних будинках, лікарнях, школах, крамницях та адмінбудівлях. Зараз, після звільнення Херсона, обстрілів поменшало. Миколаїв потрохи оживає, та від страшних обстрілів залишилося дуже багато шрамів. Понівечений обстрілами окупантів, але не зламний. Миколаїв починає потроху оговтуватися від ворожого вогню. Після звільнення правобережної Херсонщини ракет-загарбників летить набагато менше. Та про майже щоденні обстріли упродовж 9 місяців тут досі нагадують руїни. У місті не залишилося жодного району, який не постраждав. Із майже 500 000 жителів виїхала половина. От це була кімната, тут погиб дядя Вова. Слідуючий зал от був. І дальня кімната їхня була. Тут повсюди уламки чийогось життя, яке вночі обірвала російська ракета. У купі каміння – залишки меблів та особистих речей людей, які жили у цій п'ятиповерхівці. Пан Павло – сусід загиблої родини, намагається хоч якось утеплити труби та стіни. Він один із 3 мешканців цього будинку, які залишилися тут після вибуху. Це був 4-й взрив. Я насчитав 3 взриви, була пауза, зібрався йти вже ложитися спати. Взрив я не слышав. Був одразу тріск і дзвон в ушах. Від ворожої ракети у цьому будинку на місці загинули 6 людей. І ще одна жінка померла в лікарні. Ракета, вона здійснює як? Вона спочатку пробуває будівельні конструкції. Тобто і сам вибух здійснився в районі 2-го поверху. Від такого зриву, як кажуть, нічого не рятує. У цих кімнатах були спальні. Тобто меблі знайдені, ліжка, матраси, людей, що доставали, були, спали вкриті ковдрами. Таких понівечених будинків у місті понад 800. Російські військові обстрілювали Миколаїв безжально. Зруйновані університети. Від ракет окупантів постраждало більше половини міських шкіл. Сюди потрапила ракета С-300, яка повністю знищила всю будівлю. Все, що залишилося безпосередньо від нашого, ми його так по-доброму називали, старого корпусу. Гатили окупанти і по медзакладах. Ось такий вигляд тепер має травмпункт лікарні швидкої медичної допомоги. Його звели всього 2 роки тому. У серпні сюди влучила російська ракета. Лише дивом ніхто не постраждав. Боляче. І те, що тут у корпусі, дуже боляче, тому що теж робилися довго ці ремонти, ми чекали дуже довго лабораторне обладнання, яке також було пошкоджено. Від початку Великої війни окупанти щільним вогнем накривали не лише обласний центр. Зруйновані будинки, лікарні, школи, дитсадки та цілі вулиці. У Снігурівці, Перезнеговатому, Баштанці, Вознесенську, місто Очаків російські військові обстрілюють і досі. Деякі будівлі не підлягають реконструкції, їх мають знести, як і будівлю Миколаївської обладміністрації. Мій кабінет знаходився на цьому крилі, 4-й поверх. Там впала стіна просто на моє робоче місце. Уранці 29 березня російські загарбники випустили по Миколаєву 3 крилаті ракети. Одна з них поцілила у будівлю ОВА та забрала життя 37 людей. Ще майже 40 були поранені. Ну, жах, страх. За всіх своїх одразу переживаєш. 90% залишилося, 90% працювали. І це люди, які працювали. І вони загинули за те, що вони залишилися і вирішили допомагати своїй громаді. На згадку про загиблих сюди досі приносять квіти. Центральну площу Миколаєва, соборну, лише нещодавно відкрили для містян. Та зараз вона незвично порожня. Тут не встановлять новорічну ялинку, не буде святкової ілюмінації та атракціонів. А у будинках, що навколо, усі вікна розтрощені після прильотів російських ракет. Зараз вони усі забиті ОСБ. Та цьогоріч у місті новорічна ялинка незвична. Ялинка незламності, вся із маскувальних сіток. Закриває собою пам'ятник Святому Миколаю, за 10 метрів від якого також стався сильний обстріл. Щоб місто швидше позбулося шрамів від ворожого вогню, місцева влада вже зараз готує план відновлення. А реалізовувати його почнуть після перемоги. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти СІТВ. Єдині новини.